Коли Янукович прибрав цю солідарну пенсійну реформу, це був 2007 рік, я тоді сказала на Кабінеті міністрів, що це є дуже погано, тому що в цей час в Америці солідарна система збанкрутувала. Тобто ми взяли поганий приклад. Вона мала на увазі такий трикутник, в який передбачає, що знизу трикутника – це люди, які працюють, а зверху трикутника – люди, які отримують пенсію. Рідні мої, молодь моя, якщо ви не почуєте, будете слухати тільки розуміння такі про... Зараз цей трикутник виглядає отак. Отак. Тобто, у нас співвідношення одного працюючого з одним пенсіонером. В Білорусі 4 працюючих, один пенсіонер. А в Європі 8 працюючих на одного пенсіонера. Тобто, у нас не питання тільки в вік. У нас питання терміново, треба змінювати ідеологію пенсійної реформи. Якщо б це вирішив Ющенко, коли я це вимагала, це було б м'якше, ніж зараз. Ви за повищення пенсійного возрасту чи ні? Це не вік, це не питання не вирішує. Це не то, що спасе. Це питання не вирішує. Тому треба змінювати систему. Відтерміново. Треба сказати, якщо зараз це не зміниться, як би не підняли вік, хоч в 100 уходіть на пенсію, умрете раніше. Молодь, 30, який зараз 30 і нижче, ніколи пенсію при цій системі не отримує. Олександра, спасибо, що... Спасибо.